За білим лелекою на Прикарпатті спостерігатимуть вчителі та діти. Для перших науковці та енергетики навіть провели навчання. Основне завдання – залучити школярів до масштабної наукової роботи. У деяких регіонах України діти вже проводять інвентаризацію гнізд, спостерігають за житлом та досліджують кормові території птахів. Усе в рамках освітньої програми «Лелека». Орнітологи кажуть, такі спостереження неабияк допомагають захистити буськів. Навчання, яке організували працівники ПАТ «Прикарпаття Обленерго», відбулися на базі Галицького центру реабілітації диких тварин. Серед його пацієнтів теж є лелеки. Одного з них працівники центру вилікували та випустили на волю. Щороку вчителі, які приймають участь у програмі, вони заповняють спеціальні анкети з результатами своїх досліджень. Вони записують, скільки гніз там в їхньому населеному пункті є, скільки птахів загинуло, з яких причин вони загинули. І вся ця інформація збирається в офісі нашого товариства, яку ми обробляємо, яка дає можливість, скажімо, розробляти дієві заходи охорони цього виду в межах всієї країни.